нас є ще один гість. Це вихователь дитячого 5-го дитячого садочку Тетяна Олексіївна, яка зараз нам розкаже про те, як доводиться вихователям переходити на такі дистанційне навчання. Добрий вечір, Тетяна Добрий Олексіївна. Вечір. Рада бачити вас. Я теж, Олечка, дуже рада вас бачити. І продовжимо говорити про те, як вирішили перейти все ж таки на дистанційне навчання. Тому що, наскільки я розумію, і всі вихователі про це говорять, що ніхто не сподівався, що будуть так подовжувати карантин. Так, ми спочатку були в відпустці і теж навіть не думали, думаю, вийдемо з відпустку, і діти вже будуть нас чекати в саду. Я такий чоловік, який привик до живого спілкування. Діти – це то, ради чого я вот живу, наверное, потому что мне столько лет, а я все работаю. И, конечно, когда нет живого общения, это очень, очень плохо для всех, и для детей, и для нас. Вот. А почему перешли? Вот знаете, перешли и ощутили радость от того, что то, что мы дали детям, они не забыли. Все, что вот они знали, то, чему учились в детском саду. Боже мой, столько радости до слез. Хочется каждого потрогать, похвалить, поцеловать, потому что они такие молодцы. Наша группа – это особенные дети. Наверное, каждый воспитатель так думает. Перешли, и мы так рады. Мы сплотились со своей напарницей. Мы сплотились с детьми. Мы ощущаем такое тепло, что вот как будто мы бежим на работу каждый день. Отримали, ну от минулого тижня вже почали давати завдання, ну батьки не всі, от я, наприклад, я помічаю ті завдання, може, через добу, але от сьогодні ми робили математику з Богданом, ну в смислі він робив, і казав, от легкотня. Для нього легкотня. Звісно, ми поначалу дали то, ну як сказати, саме простое, щоб діти вспомнили. А они все вспомнили. И сколько клеточек отступаем, и сколько клеточек между буквами. А мне кажется, ну, по реакции Богдана, например, что он про это и не забывал. А вы говорите, что они социализацию утратили? Нет. Мне кажется, они прибегут в сад и так будут рады снова. Они всегда кричали «Ура! Ура! У нас занятие!» У нас группа взрослая, 6,5 детям, 6-6,5, поэтому у них уже потребность заниматься. Вот. Як ви відреагували на першу реакцію? Чи очікували, що буде такий, ну, зворотній зв'язок? Ожидали. Почему? Потому что я считаю, наша группа особенная, что мы с Ириной Александровной любим детей, что они нас любят. У нас нет любимчиков, у нас все молодцы. И я думаю, что наша группа готова полностью к школе. Единственное, что нам не хватает всем встретиться, расцеловать друг друга, обнять и сказать «Великий путь, ребята, отправляйтесь в школу». Ще немає у вас досвіду запису відео. Знімаємо. Ми знімаємо. Ага. Ми довго думали, що зняти. Как-то вот заняття, і думаю, боже мой, а ведь наша планета плаче. А давайте, дівчинки, ми знімемо о том, що ми зараз всі выйдем на улицу, и дети, которые соскучились, и взрослые. И не начнется ли опять то же самое? Не будет ли плакать планета втрое, в десятеро больше? Поэтому мы решили снять о море, о насекомых, о цветах, которые буйствуют сейчас, вот все растения. И такой вот ролик придумали, как заинтересовать детей беречь то, что они видят и с чем встречаются каждый день. Ви знімали відео моря, там, да. Тобто у вас складний, це не у просто... У нас, виходить, вот фільм із нескольких моментів, із нескольких відеороликів. Вот такой, вот это мы решили попробовать впервые. Как получится, не знаем, но мы работаем и бежим, что-то не получилось. Вот Инна Евгеньевна корректирует, у нее на компьютере есть специальная программа. Вот. И поэтому она у нас вот такой вот режиссер-оператор. Вот. Что-то не получилось сразу на связи. Девчонки, бегите, мы переснимем, переделаем. На что снимаете? Пока на телефон, потом она будет монтировать дома. У нее есть специальная программа уже на компьютере. Да.
Вот, на то, что мы подбираем необычный материал, чтобы было детям интересно. Вот, где-то вживую говорим, где-то за кадром. То есть мы познаем, но все равно, я считаю, вот, живое общение не заменит ничто. Ну, це однозначно, але я вже теж про це говорила, що якби не було цих таких телефонів і комп'ютерів, то карантин проходив би набагато складніше. Да. Да. Ще період такий часу був постійно на якісь заходи підвищення кваліфікації вимагали відео, пам'ятаєте? Ну, тобто, то час готував все ж таки до цього процесу і вихователів, і вчителів, тому що відеопрезентація – це було одним з обов'язкових таких елементів, які потрібно було здавати, так? Так, да, у нас, в принципі, є презентація кожної групи, і ми робили це. Где-то обращались к родителям, щоб вони допомогли, где-то самі вже включались в то, щоб как-то і себе представити. Потому что когда тебя снимают, как-то чувствуешь немножко скованность. И, естественно, много надо знать наизусть и сказать что-то такое, чтобы оно и запомнилось, и нормально выражалось в мысли. Угу. Вот, поэтому вот так. Діти дійсно сумують за дитячим садочком. А ми як сумуємо? У мене Богдан навіть згадує, яка смачна запіканка у дитячому садочку. А ще йому нравились печеночні котлетки. Да, да. От, і тому сподіваюся, що дійсно закінчиться і вони повернуться. Тому що найбільше дійсно сумує і за друзями. Конечно. Тому що цей момент соціалізації, вони вже дійсно настільки були соціалізовані, що таких вирвати з цієї звичного ритму життя, то це для них це було таким невеличким стресом. Да. І всі родителі пишуть, ми, може бути, зустрінемося. Коли зустрінемося? Я думаю, якщо ми зустрінемося, ми обов'язково всі зберемося, візьмемо друг друга за руки. Подарим тепло, ну и расстанемся, отправим наших любимых детей в школу. Людмила Борисовна сказала, ждем всех, если откроемся летом, ждем всех. У відпустку не збираєтесь? Мы уже часть отгуляли, поэтому остался кусочек. И если летом будет сад работать, естественно, будем работать. Надо проверить каждого, как они знают, как они научились читать, как они научились считать. За Богданом мало кто угонится, он и трехзначные цифры складывает, эти числа. Поэтому дети уже решают у нас и примеры на два действия, и уже первые попытки задачи. Мы уже так себе разработали усложнения. Пока мы, так сказать, два раза на неделю даем, а там, если будут родители справляться, и дети будут самостоятельно работать, будем чаще давать интересней. Вот. Поэтому мы очень рады, что мы наладили связь с родителями. Казалось бы, вот говорят, да школьникам не надо домашних заданий. Да надо, они за этим скучают. Да потрібно, я просто почала переживати, що він вже все забув насправді. Нічого не забув. Виявилося, що нічого не забув, да. але все ж таки потрібно дійсно це підтримувати обов'язково, тому що я працюю і мені складно втримати, а і коли є домашнє завдання, то це систематизує, і він робить сам домашнє завдання, це добре. І самостійність розвиває, вот, поэтому все здорово. Угу. А цей момент самостійності дійсно без карантину неможливо було б пройти. Да. Добре, дякую дуже. Дякую за те, що прийшли спасибо, до нашого ефіру. І сподіваємося, що карантин завершиться дуже швидко. Да. Ми не прощаємося, буквально на 2 хвилини ми перервемося на коротку паузу. Після цього знову повернемося і будемо спілкуватися. Сподіваюся, що вийде на зв'язок заступник голови облдержадміністрації Віталій Свічинський, який зараз перебуває в Подільську. Для чого ми зв'язуємося? Для того, щоб якраз таки від нього дізнатися, що відбувається в Подільську, яка там ситуація, тому що ті, хто слідкують за новинами, знають, що зараз в цьому населеному пункті це найбільш уражений населений пункт на коронавірус. І там хворих, заражених найбільша кількість. Більше того, Подільськ поставив антирекорд, світовий антирекорд. З майже 100
а можливо вже на сьогоднішній день і більше хворих, підтверджених випадків захворюваності на коронавірус, 40% – це лікарі. І для того, щоб з'ясувати, яка там ситуація, які, в принципі, очікуються заходи ще по карантину або послаблення в Одеській області, обговорити з ними і те, як будуть відбуватися, як передбачається навчання дистанційне і завершення навчального року, ми з ним зараз зв'яжемося і будемо говорити наступні хвилин 10. Не перемагаємо.